прайд ходи, також зібрались під мерією і зараз виступають. Прийміть це к свідченню, поймите, що ви створюєте образ. Полчаса перформансу створює настроєння ЛГБТ-марш!
Давайте! Нагадаю, в Одесі проходить прайд «Хода. Щасливе місто» на підтримку ЛГБТ-спільноти. Попереду ходи йдуть її противники з плакатами. Одеса против марша геев, Потихоньку, не дистанцию, не сокращай. Да, дистанцию не сокращай. Наша цінність, наша цінність, наша цінність, наша цінність.
наразі, куди знаходиться на перехресті Пушкінської Дерибасівської, і це її кінцева точка. Поруч з чайниками Pride ходи, є противники такої ходи, вони теж йдуть зі своїми плакатами. Разворачивай, чтобы они видели. Развернись, чтобы Садомия видела надпись и думала, что она... Прайд Худа, щасливе місто, зупинилась на перехресті Дерибасівська, Пушкінська, це її кінцева точка. Ви молодці.